А нам ж треба бігти, готуватись до свята. Постойте, дівчатки, ви теж розкажіть, а хто ви такі, а скільки ви приїхали? Я з колектива «Сонечко». Я з фольклорного колектива «Яранутка». Ой, дівчатка, які ж ви хорошенькі. Ви то є сонечко, правда, ви то є рука, правда. Спасибо, дівчатки, спасибо, що ви мене представили. Ви будете жити готуватися, а я пару слов розкажу про наш проєкт. Добре? Здравствуйте, наши гости, здравствуйте. Вельми приємно мені сьогодні вас тут приветствувати в нашому залі. Прошу пробачення, що не вельми тепленько у нас, що не успіли нагріти, ну, але ж вибачайте. Кілька слов скажу про наш проєкт. Проєкт, як ви вже чули, називається «Танцевальный фольклор и дети». Это проект республиканский, и наш район Троичинский единственный пока в нашей Брестской области, который занимается его реализацией. А реалізацією його ми зайнялися з подачі нашого многоуважаемого Миколая Алексеевича Косенки. И я хочу его зараз вам представить. Это этнолог Белорусского державного института проблем культуры. Данный Григорий Григорьевич Бысюк, начальник управления культуры райвиконкама. А так само я хочу вам представить Марию Дмитриевну Октябры, поважанные гости и удельники нашего сегодняшнего фестивалю. Кілька слов я хочу сказати об тим, як же починав розвиватися, як зароджатися в нашому районі, почав проєкт «Танцевальный фольклор и дети». Як я вже сказав, це пройшло з подачі поважаного Миколая Алексеевича. Не вельми все гладко у нас складувалося, але настоюючи поважаного Миколая Алексеевича, настоювати його, дякуючи тому, що райвиконкам наш Драгичинський пішов нам навзустріч, цей проєкт у нас зародився і почав розвиватися. Ми почали своє співпрацювство з нашим районним відділом адукації, який так само відгукнувся на нашу просьбу. І скористовуючи базу наших школ народної творчості, які у нас, до речі, в районі вже 11, і вони працюють вельми удало, ми скористали цю базу для того, увести у школу народного творчества ще і класи народного побутового танця. А для того, щоб вони успішно розвивалися, ми запросили на, скажем, на працю, на педагогічну працю місцевих людей, знакомитих людей, носителів этого самого танцевального фольклору, які жили там же і у Дєтковичах, і у Комську, і у Радостово, і у Бездежі, і в Завірші, у многих куточках самих різних нашого району. Ми запросили на працю тих людей, які добре відають місцевий танець, яким танець передався ще від їх бабулі і дядулі. А вони запросили для себе в класи талановитих діток різного взросту, і великих, і маленьких, яких сьогодні ви побачите на цій сцені, і почали передавати нога в ногу, слово в слово, рух у рух. І перші виніки цієї праці, коли ми з районним методичним центром стали проводити огляд, стали їздити комісії по різних куточках нашого району, ми тоді кончатково упевнилися, що якою вельми доброю і корисною справою ми з подачі Державного інституту проблем культури почали у нас в районі займатися. Тому що ми побачили, якими іскорками горять в очі наших діток, коли вони показують своє майстерство нам, районній комісії, з якою цікавістю до нас у зали прийшли бабулі, дядулі, мамулі, і вони усіми силами старалися попасти на це мероприємство. І ми тоді кончатково упевнилися, що справа ця вельми корисна, вельми добрая. Тому цей проєкт «Танцевальный фольклор и дети» живе у нас і поліпшається. А зараз дозвольте на цю сцену, і цю сцену я представляю кветочкам нашей Драгичинщины, нашим деткам, удельникам танцевального фольклору. Коли ласка, деточки, я вам представляю слово. Каливорская
Як наші попинські гармоністи грають. Всі забидавниць не вміють. От і неправда. І я зараз тобі це докажу. Он чуєш, вже йдуть городські діти. А далі побачиш, що вони вміють. Ішов Петро дорогою, судасився із Іллею. Петро каже, оце треба. Петро каже, оце треба. Ілля каже, женце треба. Ой, дівчата, дивитеся, як ви в нас жити зародилося. А хто буде зажинати? Хай Ганночка починає. А нас просто вона зажинала. І ми так хутко справилися, і спини в нас не боліли. Ну, як просите, то я зажну. Але ж треба спочатку похреститися, попросити Бога, щоб нам помог жито прибрати і до діла довести. Похрестимося. Ще треба зробити перев'язку, щоб у нас спини не боліли. Гора мати жито жати, гора мати жито жати. Боже, голос похилився. Боже, голос похилився. Боже, голос похилився. Син матері поклонився. Що знову, Ой, наконец-то ми так на жито дожали. А де ж наші косарі? Може, вони теж вже свою працю скончили? Ой, та діти скоро, тільки наші дівчата сильно дожали. Зараз люди кажуть, пора настає, тому і поздає. А мой братер сказав, хто ж його гуляє, той усім голодає. Ну що ти, як жити дожала, бувати, що ніякось танцюємо? А що танцювати? Давай телефонику надо.
такі ядовіті. А для нас, для нашого веке, він являється леками. Коли ось захворіє, він шукає у лісі мухомор і з'їдає. І таким він вилечується. А ви самі откуда? Ми з Кірович. А ви откуда? А я з Деревної. А ви не боїтесь самі ходити у ліс? Без взрослих. А раптом вовк. Вовка боятися? В ліс не ходити. А ми ж не князьовна, не заблудимося. А що це за князьовна така? Кажуть колись, що де дід Кучик був великий ліс. І жив там князь. У його була дочка. Бо пішла вона в ліс і заблудилася. Князь усіх людей на ноги підняв і нашли князьовну. Він на те місце построїв високу башню. А ще люди кажуть, що як було нашествие Ланкору Цару, то було крутовниво дітей, і діти кинули кашу. Може, так воно й було. А тому наше село називається Дідкове. Хто ж його знає? Давно все було. А може, ходім уже до хати, то я вас на дорогу виведу. А ми ще Галю з Алькою ждемо. Покличте. Галю! Покличте всі разом. Галю! Іду! Де ж вона там? Легше засунула її. Всі роки мене обирала і казала, не йди за мною, не йди. Ні, пошла на мою голову. І не рви мені тут. Я боюся. Боїшся? То дома сиди. Ну, не сварите її. Вона малая, може й боїться. Ходи, дитинко, я тобі ляшки поговорю. Ну що, не боїшся ще? Ні, що ви так казали? Що я казала, то я вам зараз не скажу. А як ви будете добре себе вести, то я вам все передам, щоб ви говорили таким маленьким, ви після будете старі, як я, і передавали своїм дітям. Ну що, ходім, може, вже до хати? По дорозі ми вам ще пісню споємо про маму. Давайте. Поїхала баба в ліс, баба в ліс, баба в ліс, без коліс, без коліс, без коліс, баба. Поїхала баба в ліс, баба в ліс, баба в ліс, без коліс, без коліс, без коліс.
вже на кумілі, а колона кругом іде. Що вони ж молоді? Молодий, а помніш, дітки, це наш музикант, як я молодою була. От він нам грав всякі танці. А ми танцювали. Помніш, Миколай? Було. А чи ж вони вміють танцювати? Та невже щоб дівчата та не вміли танцювати? Вміємо! Покажете? Старинний танець. А зараз сходіть, дітки, до мене. Сад і собі яблучок на дорогу. Щасливої дороги. Нікого не залежайте, до нас підемо. Ну що, Миколайко, бивай здоровий. Буду. Грайте, щоб довго ще й грав, а я це потепаю. Заходьте до мене. Буду в лісі близько, зайду. Ой, добре. От, Танечка, що значить без старих людей у ліс ходити. Добре, що їм гета баба на дорозі попалася. Баба Ніна, а чи то тобі не пора наших дітей топольських показувати? Чому ти їх навчила з бабою Любою? Яка я внученька безголова. Я ж гето думала їх другими пропустити. А де ж то мої голубочки? Де мої дітоньки? Михасю, куди ти йдеш? Не скажу. Михасю, як я тебе хорошенько попрошу, ти мені скажеш. На базар іду. Михасю, возьми мене. Не возьму. Як я тебе хорошенько попрошу, ти мене возьмеш. Ну добре, іди. Но воно мене не чіпи. Михасю, а що ти там несеш? Я ж казав тобі, не чіпи мене. Михасю, я тебе хорошенько попрошу, ти мені скажеш. Грушки несу.
села називається? Ну добре, я буду пастухом. Ну беріть собі по палочці. Ну, кидаємо. Так, чия паличка впала ближче, той буде козак. Чия то паличка впала ближче, а чия то теж впала? О, ти будеш козак. Козак збирає палички ось так. Ну, збираємо ту паличку. Дай-ка, Ваня, мою загадку. Попробую. Ну, слухай. Біло, як сніг, надуте, як міг. Лопата виходить, а рогові. Що геть? Гуська, правильно. А, Таня, кав'ярник сказав, що ти мене і не вгадала. А мою, Таня, загадку ти вже не вгадала. А чого разом нагадав задумати? Давайте усі разом. Ну добре. Ну слухайте, летів горобець через хлебець, та все вгору, хур-хур, що ви там? Область? Ні, не дим. Дим? Правильно, це дим. А чого там битися стали? А, вже посварилися. А ну, давайте миритися. А то ті ровенпузики. Ну й діти, ну й Мишка й того зробив. Баба Ніна, а де ти так сама хороше навчилася і співати, і танцювати? А я Прийшов праздник 40 каскадеїв, бушні принесли 40 панісів на гніздо, а в Лаврівщині гальоби печуть, і я спекла, і треба кликати. А я таких кликала. Ну такого взяти гальоба, пустить на тобі гальоба, да ніжи такого. Всі берите, збирайте. А хіба полетять? Так. Бусень, на тобі гальоку, та не жи такого. А мені так, бусень, а я жито змолочу, тобі хліба напечу. А так теж можна. Бусень, на тобі бороду, дай не жити в сторону. А мені мама Грета казала, бусень, на тобі серпа, дай не жити снопа. Ну, то покликали пусні, хай прилетають, а ще ж нам треба потанцювати, чи це помните того танця, що я вас учила? Ну то потанцюйте. На хороший танець.
аж захворіла, дорожайка. Але я ж ти сама їхала до тебе. І своїми колядничками їхала. Ой, ну покажи, на що вони здатні. О, знаєте, мої дітки? Дозвольте колядувати, на хвалу Божу не розшарати. Ще й на той чужаки, чи дозволите? А певно ж тільки, що дозволю. Ой, дівчатка, але спочатку хоч і сядьте. А я знаю, мої дідконіла, чого нас усадили. А на чого? Нам баба казала. Та що вона вам казала? Якщо коляднички прийдуть і їх посадять на лавку, то будуть ворожки лутати. Ой, мої курочки всі на той рік будуть ковтати. А що ж ви, дівчатка, мені ще робите? Не співаємо. А ну поспівайте, дорогенькі. Ой, гуляда, гуляда, ой, гуляда, гуляда, добра змагом валяниця, добра змагом валянець. Вітер змагом є зідою, вітер змагом є зідою. Будь здорові з гулядою, будь здорові з гулядою. А що ж тільки на коляди ще робили? Дідконіна на коля догадали. А як же? Коли садала вечеря, то господар клав пускати дві соломінки. Ну, довшу, ну, коротшу. Коли господар весело коротшу соломинку, то год не вражайний. А коли довшу, то год вражайний. Ох, які ж ви для мене розумники. А що ви ще, дітки, вмієте? О, певно, що ви для мене ще потанцюєте. А ну давайте, що танцюватимо? Бачу.